було забито чи не найшвидший гол чемпіонату, який навіть не встиг зафіксувати жоден відеооператор. Одразу після свистка арбітра пішов уперед капітан донечан Цевидов і вдарив за меж штрафного. М'яч зрикошетив від воскобойника і опинився в воротах. Після цього господарі мали таку ігрову і територіальну перевагу, якої запорізька публіка вже й не пам'ятає. Весь другий тайм підопічні Мирона Маркевича тільки те й робили, що насідали на штрафмайданчик донбасців. На 54-й хвилині після призначення штрафного емоційно висловив незгоду з арбітром футболіст гостей П'ятенко і одержав червону картку. Тут же запорізьці могли сквитати результат, але й повторний удар Акопяна парирував Кураєв. На 71-й хвилині, після падіння поблизу цих же правих воріт Чорнявського, призначається пенальті, який реалізовує запорожець Скіш. За рідкі слова на адресу київського арбітра Вадима Шевченка, той вилучає і другого донецького гравця Шищенка. Але й 20 хвилин гри 11 запорізьців проти 9 донечан, незважаючи на штурм воріт Кураєва, рахунку не змінили. Нічию 1-1 гості сприйняли як...